Жбурнула пляшку прямо в копа і скалічила поліцейську на Дніпропетровщині. Поліцейські зупинили авто з п'яною кермувальницею та відчинила дверцята, та із пляшкою в руках лаяла копів, аж поки не жбурнула склом у дівчину поліцейську. 29-річну водійку таки затримали. З БМВ на перехресті волає музика. За кермом жінка із пляшкою. Пляшка полетіла просто в патрульну. Та разом із колегами саме намагалися приборкати нетверезу кермувальницю. От дівчинка. За рулем п'яною була. Про п'яну кермувальницю БМВ поліцію повідомив дніпрянин. Він подзвонив на 102 о 4 ранку. Невдовзі патрульні помітили машину у середмісті. Легковик саме від'їхав від бара і припаркувався на перехресті. У жінки були помітні ознаки алкогольного сп'яніння. Вона поводилася неадекватно, зухвало лаялася в бік патрульних, не виконувала їхні вимоги. Вона включила гучну музику, сиділа за кермом і продовжувала розпивати алкогольний напій. Дихати у драгер водійка на відріз відмовилась. Нецензурно лаялася, демонстративно на очах у патрульних знімала відео і викладала у соцмережу. Група захвата не розуміє, що вона група захвата. Після кидання пляшок, оголення та навіть погроз убивством у бік копів, 29-річну кермувальницю врешті затримали та доправили до райвідділку. Патрульні пляшка спричинила тілесні ушкодження, забій ноги. Це підтвердили лікарі. Втім, забрати БМВ на штрафмайданчик виявилось непросто. Заважала група підтримки кермувальниці. Та не трощиш ж багажник, скільки можна, товариш поліцейський. Ключі все одно у мене. Свої дії приятель кермувальниці теж фільмував та викладав у соцмережах. Коли поліцейські врешті обмотали багажник скотчем, чоловік переключився на ручки. У мене рука застряла. У мене рука за... Ай! Давай витягувати. Руку заживала! Давай витягувати. А, зараз ручка оторвемо! Нарощує вії і веде гламурний спосіб життя. Своїми уподобаннями затримана кермувальниця вихваляється у соцмережах. Останні сторі – саме епопея затримання. Ми з тобою везде літали. Та врешті вона повідомляє підписникам, рушає до ізолятора тимчасового тримання. Там жінка буде, допоки їй не оберуть запобіжний захід. Її дії поліція розцінила як умисне заподіяння тілесних ушкоджень правоохоронцю. Водійці загрожує обмеження чи позбавлення волі аж до 5 років. Протокол за п'яне кермування складено теж. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Спецкор 2+2.